до Кривого Рогу. Представники міжнародної корпорації зі Львова, яка надає бізнес-послуги у понад півсотні країнах світу, приїхали до студентів-економістів Донецького університету економіки і торгівлі імені Туган-Барановського. На тренінгу львівські менеджери розповіли про соціальну відповідальність та кар'єрні можливості для випускників вишу. Майстер-класи соціальної відповідальності, тому що наразі це дуже гостра проблема, особливо для Кривого Рогу, з огляду на ту ситуацію, яка зараз склалася навколо ArcelorMittal. І друга частина – це такий інтерактивний захід, який буде передбачати, що компанія, вони зацікавлені у тому, щоб наші студенти, взагалі студенти України, долучалися до їх рядів, постійно шукають нові кадри. І зараз, як ми спілкувалися, у них 100 вакансій, які не закриті. Тому вони зацікавлені у студентах, які добре підготовлені і мають гарні мовні компетентності.